Традиційно на початку осені в Україні відзначають День фізкультури та спорту. Із цієї нагоди 4 вересня на міському стадіоні імені Людвика Бейриша Тячівська міська рада влаштувала масштабне спортивне свято, яке зібрало як молоде покоління майбутніх зірок спорту, так і працівників державних та комунальних установ громади. Громаді є чим пишатися, тому що за останні роки в рази виросла кількість спортивних секцій, де займаються наші дітки. Це і баскетбол, і бокс появився, вільна боротьба, гандбол, футбол і так далі. І в цьому напрямку ми будемо йти і далі. Спорт має право зайняти і буде займати відповідну позицію в життю, суспільному життю громади. Принаймні, міська рада буде робити всі кроки, які їй буде дозволяти фінансове становище для того, щоб спорт розвивався. Спортивне дійство стартувало парадом учасників. Символічний вогонь спартакіади запалили почесні тренери громади Катерина Мечей та Степан Талапко. Відтак відзначили вихованців Тячівської ДЮСШ та спортивних клубів громади за перемоги у міжнародних та всеукраїнських змаганнях із різних видів спорту. Одним із наймолодших видів спорту, який активно розвивають у Тячівській громаді, є гандбол. Тренер відділення Роман Самарський каже, незважаючи на те, що почали працювати лише 4 роки тому, результати мотивують до подальших досягнень. Гандбол в Тячівській громаді він є порівняно молодим видом спорту, адже він відділення відкрилося тільки 4 роки тому. Але вже за 4 роки ми можемо гордитися дуже серйозними здобутками. Це і призери чемпіонату України, чемпіони області неодноразово, вже 3 роки поспіль. Меншими категоріями також ми є призерами області. Ну і такі, що найсолідніші перемоги – це 17-й кубок Балатона. Це дуже масштабний міжнародний фестиваль гандболу проводиться. Це дуже такий солідний був для нас успіх. Після нагородження команди-учасники зійшлися у спортивних поєдинках. Організатори кажуть, головна мета дійства – популяризація спорту і активного та здорового способу життя. Ідея, як завжди, спорт. Да? Спорт – це рух, рух – це життя. Оце основна ідея, щоб люди більше рухалися. В час гаджетів. Велика подяка всім організаторам, співорганізаторам цих змагань, що допомогли у такому от святі. Спортивні наставники кажуть, пандемія на певний час обмежила можливості спортсменів і сподіваються, надалі ситуація буде сприяти новим перемогам та результатам. За результатами спартакіади серед колективів громади переможених не було, адже головне – це участь та отримані емоції.